Будем снимать актуатор сцепления. Toyota Corolla E150. 2007 года. Робот. Так, нам надо ключ. А ну да, я тут сниму. Ключ на 12. Значит, болты. Вот тут вот наши болты на актуатор. От один. От он другий. Тут один. Тут ще другий. Три болта, в общем, там. Ще один болт є. Так, знімаємо. Включу маленько. Можешь, кстати, выключать. Я пока сниму. Так, снял аккумулятор. Сцепление полностью из коробки. Раскручиваем дальше. Убираем наши болты. Гляди, що не відкрутиться. Да. Тут мучаемся мы, конечно. Стал на паузу. Ну вот, после снятия бачим, что они не будут. Ну, стой. Може выключу. Щетки стерлись полностью на нашем актуаторе. Щетки. Их там вообще чуть-чуть. Надо бы поменять щетки, конечно. Должны быть аж подняты до такого состояния. Тут копейки их. Ну, по крайней мере, движок работал. Ладно, продолжаем разборку. Треба вибити все. Так, сейчас компрессор включить. Так, разобрали все полностью болты. Снимаем обязательно всю штучку. Датчик положения. Датчик положения, в общем. Тут вот такие вот усики. Тоже откручены. Потом аж снимаем. Так, дальше. Дальше тут для того, чтобы снять штуку, надо снять штопорное колечко. Снимаем штопорное колечко. Есть. Так, штопорное кольцо. Ну, тут и смазки. Смазка, як смазка. Так, одна втулка у нас отут знаходиться. Тут отак. Друга втулка у нас с той стороны механизма там внутри. Сейчас мы попробуем разобрать это все барахло. Став на паузу. Итак, разобрали полностью актуатор нашего сцепления. Ближче покажи. Так. В общем, все зубы на месте. В хорошем состоянии. Смазка на месте. На зубах даже таке впечатление, наче й вироботки немає. Вообще изюм. А на черв'ячній передачі так вообще різьба як нова.
Да, я бачу, конечно, втулка зношена. Сейчас попробуем вытянуть. Так, вибиваємо наш. Тут палець такий стоїть. Тягне тут палець. Ми його виймаємо. Для того, щоб вибити втулку, просто ставимо з обратної сторони цей палець. Він якраз по діаметру сюди підходить. І вибиваємо. Готово. Витягуємо наш палець. Сейчас секунду вытяну пальцы отсюда. Есть. Наша втулка стабилизатора. Цього. Ой. Актуатора. Стабилизатора. Что с нею? Да, действительно, она эллипс. Став втулки эллипс. Выработка на ней есть, конечно. Машина прошла 166 тысяч. Так, вот загадка, як вибити следующую втулку. Интересно. Став на паузу. Угу. Розібрали актуатор сцепления на Toyota кузов Е150 2007 года. Перечистили, поміняли одну втулку. Да, а там он. Давай на свет. Видно? Угу. Одну втулку поміняли і другу. Будемо собирати в обратному порядку. Так, вспомнить би тільки як. Цей пальчик тут. Есть на месте. Дальше собираем нашу пружину. Очень просто. Так, дальше собираем механизм. Я думаю, надо бы було помазати чи помазати в кінці вже. Та ні, зараз. Зараз можу. Да? Ну, допомагаєш пускай. Хорошо. Хорошо, мажем. Смазка Mobil 1. Синя. XHP 222. Попробуем. Ти знаєш, вона гуща, чим та була тут предыдуща. Я вже замітив, що гуща. Я думаю, нічого страшного, да? Угу. Її ж багато теж не треба, да? Ну, а ну що, там же було її взагалі мало. Ладно, теж поможе. Вала намазана, не буду я. Ні, не ти понял. От де ти вставляєш, не тут. Ага. Це ж побыстрее, понял. Чи не надо? Так, все, короче, готово. А, подожди, все, ще рухома часть же. Раз. Раз. Тут уже все намазано ними. Угу. Не знаю, нафига я це мажу. Ну надо, походу.
Так, вставляю. Клац. Клац. Так, дальше. Помню, що ця запчасть була тут. Якою стороною? Кажись так. Так, ключик. На 10. Ну, принеси головку на 10. Так, сюди. Що? А пружина? Пружинка вставляється сюди. Ну так. Пізніше? Я ж не пойму, який зараз тарабанить туди. Може. Так, отвертка нам обычно там будет. Эта пружинка должна легко стать. Тут Не бачу. Кажи. блин. Так, штук выкрутим в эту сторону. Я так понимаю, тут получится, ну, цей скоблик, це упор цей, так? Да. Подправим пружину. Не пойму. А як же ж воно должно тоді действительно стоять? Щоб було повністю як розбирав. Я знаю, де вона стояла. Я не пойму про цей скобель, як він должен стояти. Його ж по-другому правильно ж не поставиш. Він над пружиною був. Да. Все, це стало тепер. Ні, так це тоді можна викрити, як хочеш, кришку поставиш. І це. Верхній ти вона ж відхилить зараз. Я знаю. Я просто дивлюся, що воно на місці в пази стало. Все. І все. Це вся біда, лабуда собрана. Ну зачем її мазати, в принципі? Та не треба там мазати, Не ні. надо, ну. Як чисто знаєш. Мені не нравиться оце тут, де сам черв'як цей ходить. А що там? Та воно якось так, розумієш, це смазка. Це нормальна там смазка. Воно раз пройшлося, другий раз пройшлося, а на третій раз воно наче за собою її стягує. Та ні, все нормально. Тому так все робимо. Але ж теж воно ж буде ж завжди змазане, правильно? Все ставши далі. Так, дальше. Не забудь зажати оцього болта. Зажми відразу. Так, дальше, дальше. Кришка, походу, дальше. А оці, що це за? Що запчасті? Ці? Ні, то вже в кінці, актуатор то в кінці.
Ой, цей, скажи, датчик положення, типу, ось теж в кінці ставиться. Ця штучка теж в кінці ставиться. Ось штопорне колечко потім ставиться. Ну і все, тут одні болтики до гаєчки осталися. Теперечки, оця штука, кришечка сюди. Ну, подожди, сюди ж треба ще ж шток наш заправити. Так же ж. Ого, много чого-то. Такі, повно там лежить. Він же ж рівний. Нема різниці, так? Кажи. А рівний. Так или так? Он рівний. Вставляем его сюда. Сюда снимаем. Все. И надеваем сюда. Все сюда, бачиш? Угу. Туда штопорное кольцо надо надеть. Как всегда, десь як полетить це кольцо. Ага. Його вдавить туди жирне все. Палець соскальзує. Ё-моё. Та не при мені його в голову. Все. Стоїть. Зараз провірю. Да. Да. Все, я понял. Так. Вот и все. Дальше закрываем его крышкой. Все, стоїть. Ти там б'єш, тут піднімається, коротше. Я понял. Короче, он тянется и все. Так, ось тут. Так. Дальше. Ця штуковинка буде. Ой. Та ти наживи ці болти зажми їх, тут будеш так ставити. Да, вона тут стоїть. Дальше. Ми тут в кінці поставимо. Да, наживляємо болти. Один такий, конечно, болт желає лучшого там. Якось так Немає? погано відкрутився. Не хочу його ставити. Ну пошукай десь там. Та дві тако не йдуть. Та на 10 десь там може валяється. Ладно, давай. Та ні, да, Ну, став. давай сюди головкою закручую його. Конечно. Откручивается легче, чем... Ой, закручивается легче, чем откручивалось.
все закручено. Тут нормально. Тут. Та все крепко закручено. Нормально. Так, тепер датчик положення актуатора цього треба поставити на місце. Що ж різниці немає, я так розумію. Да. Так, гаєчка маленька була, пам'ятаєш? Угу. Де ж вона? Став на паузу, коли це є. Ага. Що це за запчасть? Так, одна запчасть лишня стала. Надо назад засунути. Скручуємо. Така я вже. А оцей шток, щоб він вже сюди залазив через верх, ну його перекриває збоку. Таке понятно. Ключика на 8. Ух ти. Руки крюки не можуть закрутити. Був в солідолі цьому. Едвардс. Руки солідол. Руки ключики. Та батько ж несе вже. Щас вроді хмариться. Йо-моє, все випало. Там це на 9. Друзі, став на паузу. Сейчас бачиш. Та не треба було зніматися. Я ще поки закручу датчик положення. Также Угу. сюда. Кстати, ну тут походу не треба, щоб було. Тут жирне якісь там. Що витерти. Для начала треба було в руки витерти. Там есть, кстати, по кругу отпечаток. Ставлю ее по внутреннему диаметру, строго по центру, тоже по отпечатку. Так. И... Ага. Друзі, я не бачу. Значить, як установити датчик положення актуатора? Значить, першим ділом треба шток, наш шток, вот этот вот шток, вот этот шток, Угу. выжима вилки сцепления. Вот он у вас выжатый, допустим, ну в любом состоянии стоит, надо закрутить по часовой стрелке до упора. Закручиваем до упора. Вот, то есть он вжатый вовнутрь должен быть. Берем наш датчик положения и ставляем под прямым углом. Под прямым углом він повністю не стає, тут ну, уші чуть-чуть не сходяться. Ну не так от, а отак от встановлюємо. І доводимо до кінця, тобто, щоб він роз'ємом в сторону до нашої вилки на сцеплення. І закручуємо. Я ж говорю, є ж нюанс, щоб шток був вжатий повністю. Тобто вручную зажимаем ее по часовой стрелке и прикручиваем, собираем до кучи, короче, ставим двигатель, устанавливаем на машину и в общем будем регулировать. Устанавливаем всю штучку таким вот образом. Угу. Так, и наш движитель
Дальше двигатель устанавливаем. Нашим разъемом вход питания. Тут есть выступ на корпусе, до корпуса. Значит, выставляем наш штук и вставляем туда. Есть. Все, зажимаем. А що ти це вже знімаєш? Пусти. Да батьку хай витягне. То я вже тяну, то чого мені? Ну держи так. Держу. Ти ще знімаєш? Угу. Давай, виключу. пускай. Тут вже не бачиш. Хай все, тоді сам розбирається. Вправляємо обратно вилку. Це там якийсь тросик, чи воно як воно витягаючи? А, чи воно просто... Черв'ячний цей, А, просто моторчик і все. ну да. А вилка це ж все